Привітання всім. Ну що, сьогодні пішов пошукати до пари дорожка, і ось знайшов його. Той був перший, що я знайшов. Був на 350 і на 6 пасиночків. Гэти зараз підійдемо, поглядемо. Вон лежить прохожун. Это такий мокрий. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ху-ху-ху-ху. Корона так само, побачите, якая широкая. Клас! Ха-ха-ха. Побачите, уже слимак сидить. Смоуш. Вот ты. Уже потеплело. Уже тут як тут. Ну что, обов'язково палець вверх. Лайк. Підтримайте канал Білоруський Паляўнічий в пошуках рожок таких. Ну як? Пойдем далей шукати удачу. А вось ще що знайдем. Ух. Макрутки. Еще один. Вот тут цікава корона. Бачите? Моя ладонь. О, з ладонь. О, тут було пошкоджено. У панті. О, гэты парасточок. Ось тут ширина. Там, мабуть, на 6 той. О, моя ладонь. Супер. Ну что, идем далее. О, класс.